Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. 47 чоловіків намагались незаконно втекти з України, втім їх викрили правоохоронці. Поблизу кордону зупинили 4 мікроавтобуси із порушниками. Вони прямували до невизнаного Придністров'я. За подорож у тісноті пасажири заплатили від 5 до 18,5 тисяч доларів. Організатори незаконного трансферу брали з чоловіків гроші, зважаючи на їхні фінансові можливості, кажуть у ДБР. До схеми виявився причетним правоохоронець. Саме він консультував клієнтів, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. Також разом з ухилянтами затримали і двох їхніх провідників. Усім учасникам схеми загрожує до 9 років тюрми, а ось самим ухилянтам поки що адмінпротоколи. Їх доставили до ТЦК. Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. А правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. Всім затриманим ухилянтам старше 25 років виписано протоколи та доставлено до РТЦК. Слідство триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки. В Одесі викрили військового, який за гроші допомагав ухилятись від служби. За 900 доларів він обіцяв ухилянтам виключення з військового обліку через встановлення непридатності. А за 3 тисячі гривень у нього можна було купити пусту повістку. Це рятувало від вручення реальних повісток, оскільки чоловіки могли самі поставити там зручну дату явки до ТЦК. Затримали військового під час отримання частини хабара. За такий незаконний бізнес чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці викрили нелегальний продаж тютюнових виробів на Одещині. Електронні сигарети без марок акцизного податку та аксесуари до них зберігалися в орендованих квартирах і на території паркінгу одного з ЖК Одеси. Електронки продавали онлайн, а передавали кур'єрами. При цьому продавці не перевіряли вік покупців, тому продукцію могли придбати неповнолітні, кажуть правоохоронці. У результаті обшуків копи вилучили товару на понад 3 мільйони гривень. Слідчі дії тривають. На Одещині викрили машиніста у крадіжці дизельного палива з локомотивів «Укрзалізниці». Чоловік, заступаючи на зміну, заздалегідь паркував автомобіль з порожніми каністрами на кінцевій зупинці тепловоза. У кінці робочого дня він зливав залишки пального. Машиніста спіймали на гарячому під час крадіжки 80 літрів дизеля. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі слідчі повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Слідчі дії тривають. За майже 11 мільйонів гривень в Одесі відремонтують вулиці та тротуари. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». Ремонтувати будуть тротуари на вулицях Семінарська та Люздорська. А також роботи плануються на проїжджій частині проспекту Гагаріна на ділянці від Канатної до Середньофонтанської. У тендері взяла участь лише одна компанія – ТОВ «Прогрес Дорбут», зареєстрована в «Авангарді». За даними журналістів-розслідувачів, ця фірма пов'язана із бізнесменом Араїком Амірханяном, який ще з 2021 року перебуває під персональними санкціями РНБО та позбавлений українського громадянства. У червні 2019 року Амірханяна затримали співробітники СБУ за підозрою у фінансуванні окупаційної влади Криму, незаконному переправленні туди до людей та шахрайстві з держзакупівлями. Дунай може стати внутрішньою річкою Євросоюзу. Про це заявив міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг під час відкриття форуму «Стратегія ЄС для Дунайського регіону». На думку міністра, важливо підтримувати транспортні шляхи солідарності для експорту агропродукції з України, зокрема Дунаєм. Ця річка може стати логістичним вузлом у зворотному напрямку під час відновлення України.
Ольга та Андрій Муковня – стоматологи з Херсона. Під час окупації міста вони продовжили таємно працювати, допомагали і нашим військовим. Та коли поруч з їхнім подвір'ям прилетіла міна, вирішили виїхати заради безпеки. Тепер пара стоматологів працюють в Одесі, але не перестають допомагати і військовим, і цивільним у рідному Херсоні. Про роботу стоматологів в окупації та волонтерство дивіться у нашому матеріалі. Подружжя херсонських стоматологів Андрій та Ольга Муковня переїхали до Одеси майже одразу після деокупації Херсона. Тут орендували кабінети, продовжують займатися справою свого життя – стоматологією. Після того, як прилетіла міна до нас в подвір'я, це було такий великий для нас стрес, велика пожежа. І ми зібрались за буквально там добу і вирішили переїхати до Одеси, тому що вона нам ближче, тому що вона якось рідніше, ближче додому. Батьки залишились в Херсоні, тобто в Одесі ми з листопада 22-го року. Ольга та Андрій не припиняли роботу своєї клініки під час окупації рідного міста. Інакше не могли, говорить жінка. Матеріали для роботи стоматологів у захопленому Херсоні доводилося діставати у 5 разів дорожче, ніж на підконтрольній Україні території. Це якось був такий поклик душі, да, залишатись там. Наразі там наші батьки, які залишились. І ми розуміємо, що таких людей, як наші пенсіонери, да, батьки і молодь, яка там все рівно залишилась, їм потрібна допомога. Перебуваючи в окупації, подружжя продовжило лікувати не лише цивільних пацієнтів, а й надавало допомогу українським військовим, які тоді переховувалися у Херсоні. Спочатку війни хлопці наші, і атошники, і військові просилися до нас за зачиненими дверима. От, приїжджали на своїх надійних таксістах, скажімо так. От, по дзвоночку ми так раз в щелочку, ага, приїхали, хорошо, пускаємо. Закрили двері, посіли жалюзі, от, і за зачиненими дверима, от, прийняли його там, допустимо, гостра біль якась зубна, от, прийняли, і точно так же вони виїжджали, потім теж по дзвоночку таксіст приїжджав, забирав їх, і все. Найбільше боялися, розповідає Андрій, що окупаційна влада змусить обслуговувати російських військових. Придумували різноманітні історії, що ми продаємо кабінет, що у нас немає матеріалів, що ми тут своїх бабушок, дідушок доліковуємо і все закриваємо клініку і продаємо. Коротше, все. Бо у нас була рядышком хлібна інспекція і державне казначейство. У них там був офіс. І там, і вони так періодично у сусідів проводили обиски, обшуки, от, виламували кувалдами металеві ворота, двері. Страх був за своїх рідних і близьких. Це по-перше. Навіть не за кабінет, там, не за якісь там маєтки, квартири, а за рідних і близьких, що... Якби зараз його спитали, чи залишився б з дружиною і продовжив працювати в окупованому місті, стоматолог відповідає, що вчинив би так само. Горки себе відчували, вони дуже комфортно в Херсоні, якщо ви знаєте. Вони вже сиділи так в півнушках, там, в кафешках, в ресторанах, вже жінки з дітьми, вже квартири, все, і ти так все на це дивишся і думаєш, ну це якийсь сюрреалізм. Коли Херсон визвали, ми і не знали взагалі, бо ми думали, що це якісь ДРГ російські їздять з українськими прапорами, і це неможливо було в це взагалі повірити. Радість, що Херсон вільний, що Херсон в составі України, це, думаю, що яскравішого немає. По приїзду до Одеси подружжя стоматологів почало активно займатися волонтерством. Виготовляли маскувальні сітки, збирали, комплектували і передавали медичну допомогу військовим. Зараз стоматологи раз на 2 тижні їздять до Херсона, де надають допомогу не лише цивільним, а й безкоштовно лікують військовослужбовців. Ми оце з такими чемоданчиками. І це все збираємо, пакуємо, і в нас так, пів машини нашої стоматології, те, що нам потрібно в Херсон, ми так, нічого не забули, те взяли,
Паралельно веземо якусь допомогу для хлопців, передаємо їм там, тому у нас так нам кажуть, ви чого ви нікого не підвозите? Я говорю, та я не можу нікого підвести, бо в мене тут або стоматологія, або допомога військовим. І це все забита машина, і так кожного разу. У квітні 2023 року Ольга та Андрій приєднались до одеської команди «Зубайстер», яка надає стоматологічну допомогу військовим. Працюють на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. Це мобільна стоматологія. Ми оказуємо там хірургічну та терапевтичну допомогу, тобто лікування, видалення зубів. От виїзди десь приблизно раз на тиждень, раз, іноді і два рази на тиждень. Ну, прям щоб в зону бойових дій ми не їздимо, але Херсон, Камишани, Білозерка, обстріли, гради, пушки – це все є. Найбільша мрія подружжя стоматологів – повернутися до рідного Херсона. Хочеться додому, бо хочеться до своєї хати, хочеться приїхати в свій рідний Мукадент. Просто тихо, спокійно відчинити двері, заварити собі каву. Настроїться на якийсь день, чи це буде пацієнт, чи це буде просто якесь прибирання, участка. Ну, щоб хочеться повернутися в наше тихе життя. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.